Доброго дня всім телеглядачам. Мене звати Ірина Марків. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні говоримо на актуальну тему для всіх українців і закарпатців в тому числі. На тему блакитного палива, а саме про його розподіл. З Юлією Соколовою, комерційною директоркою акціонерного товариства «Закарпатгаз». Мої вітання вам, пані Юлія. Добрий день. Тож, з недавнього часу українці почали отримувати дві платіжки за газ. За газ як за товар і за його розподіл. Скажіть, будь ласка, коли саме відбулося це виокремлення? І чи можна ототожнювати поняття розподілу газу з його транспортуванням? Це виокремлення, як ви сказали, відділення, да, відбулося з 1 січня 2020 року. Таке нововведення пов'язано з тим, що повністю розділені дві функції з врахуванням вимог ринкових відносин, з врахуванням вимог сьогодення, відповідно до яких послуга з доставки, з постачання природного газу, тобто ринок природного газу як товару, має стати вільним для кожного споживача, що говорить про те, що споживачі можуть вільно обирати собі постачальника природного газу. Задля цього саме і було виокремлено повністю, відбулося остаточне розділення функції постачання від функції розподілу природного газу. Щодо утотожнення функції транспортування з функцією розподілу, це не зовсім вірно, оскільки функція транспортування природного газу полягає в транспортуванні природного газу магістральними, вибачте, трубопроводами. Це великі трубопроводи високого тиску, по яких доставляється від державних кордонів, чи від місця видобутку, чи від підземних сховищ природного газу, газ на територію Закарпатської області до газорозподільчих станцій, газорозподільчої компанії ТЕЦ «Закарпатгаз». Після цих уже газопроводів починаються газорозподільчі мережі АТ «Закарпатгаз», по яких газ рухається і відбувається саме розподіл природного газу завдяки перепаду тиску, зниженню поступовому тиску. Газ рухається, це і є трубопровідний транспорт, це і є розподіл природного газу. Але за розподіл природного газу не можна казати як чисто за рух природного газу від якоїсь певної точки до якогось там приладу чи домоволодіння. Розподіл природного газу, саме вартість, да, тариф на розподіл природного газу включає в себе витрати на безліч функцій, які виконує ТЕЦ «Закарпатгаз», серед яких це і розподіл як такий, да, рух цього забезпечення переміщення природного газу завдяки роботі, справній роботі функціонування газорегулюючого обладнання. Це підтримання в належному стані газорозподільчих мереж на території Закарпатської області. Ми обслуговуємо 7,5 тисяч кілометрів газорозподільчих мереж. Це своєчасне обстеження, виявлення, усунення витоків, аварійних ситуацій. Також ми налаштовуємо, обслуговуємо, замінюємо газорегулюючі обладнання. Це від обладнання в ГРП газорозподільчих пунктів, шкафні газорегуляторні пункти, які можуть бути там на вулицю, на декілька будинків, на село, на ціле, надомні регулятори тиску. Все це обладнання підлягає послідовному, регулярному обслуговуванню, ремонту, заміні. Це все вартість послуги з розподілу. Також до вартості послуги з розподілу включено вартість послуг з повірки лічильників. Тобто до кожного споживача наші спеціалісти приїжджають, знімають, демонтаж здійснюють лічильника, здійснюють його повірку, транспортують його до місця повірки, з місця повірки, встановлюють абсолютно безкоштовно. У випадку несправності, визнання непридатним цього лічильника в межах виділених в тарифі, закладених в тарифі коштів, ми здійснюємо також заміну цих лічильників на придатні, на нові, на функціонуючі. Також здійснюємо обслуговування споживачів в центрах обслуговування клієнтів. І що найголовніше, найтаке важливе, надважливе, на мою думку, це цілодобове функціонування аварійної служби 104.
Це також вкладено в рахунок тарифу. Кожна людина, якщо щось сталося, чи відчули запах газу, чи замітили якусь аварійну ситуацію, цілодобово телефонує нам за телефоном 104, наші фахівці невідкладно виїжджають і ліквідують цю аварійну ситуацію. Тобто розподіл газу – це такий цілий обсяг, комплекс, можна сказати, різних послуг, які всі взаємодіють між собою, а не лише транспортування цього палива по трубах. Правильно? Так, це комплекс послуг, який, ну, так, якщо, да, узагальнити, да, дозволяє нам користуватися природним газом, взагалі, да, мати на плиті, в котлі, чи там в будь-якому іншому приладі, в будь-який час доби газ належного якості, тиску, щоб він там не був тиск занизький чи зависокий, щоб коректно працювали наші прилади. Це забезпечення його обліку. І перш за все, що надважливо, да, це обслуговування сітей, забезпечення їх належного робочого стану, запобігання аварійним якимось ситуаціям, витокам газу. І також ми дбаємо про безпеку в кожної оселі, да, шляхом обслуговування аварійних викликів. Угу. Доцільно вас буде запитати щодо тарифу. Що означає тариф за розподіл природного газу і від чого він, власне, залежить? Ну, тариф, як ми вже сказали, да, тариф за розподіл природного газу – це, ну, якби, така прорахована, да, вартість послуг з надання оцього всього комплексу послуг з розподілу природного газу, це їх вартість поділена, да, на обсяг споживання природного газу на певній території. В даному випадку, в нашому випадку, це на території Закарпатської області, оскільки обсяг робіт, в принципі, він сталий і ідентичний в будь-якій газорозподільчій компанії на будь-якій території, то величина тарифу залежить саме від обсягу споживання на конкретній території. Тобто часто ми можемо чути, да, чому у Закарпатті тариф вищий, ніж у Києві, чи там у Дніпропетровську, чи в якомусь іншому крупному великому городі, місті. Чому це відбувається? Як вже ми казали, обсяг розподілу в нас, в принципі, малий, незначний порівняно з цими. Протяжність газопроводів велика. До того, що у нас гірська місцевість, ми маємо серйозну кількість газорегулюючого обладнання. У нас багато населених пунктів газифіковано середнім тиском і мають регулятори тиску чуть ли не перед кожною хатою, які ми маємо обслуговувати, на які ми маємо витрачати певні кошти. До того ж, ми не маємо підприємств теплокомуненерго, ми не маємо крупних промислових споживачів, які би також би, ну, вкладували, да, свій внесок у обсяг розподілу і частку свою сплачували би за обслуговування цих мереж і обладнання на них. Тому наш тариф в Закарпатській області дещо відрізняється від тарифу, до прикладу, в Києві, угу, де є багатоповерхова забудова, де плотність населення дуже велика і де обсяги споживання значні. Ну, а як, власне, розраховується сама вартість розподілу доставки газу до конкретного споживача? І чи можна сказати, що щомісячно споживач сплачує фіксовану суму? Так, абсолютно вірно. Щомісяця споживач сплачує фіксовану суму, фіксований обсяг розподілу щомісячно нараховується до сплати споживачу. Яким чином вираховується обсяг до сплати за розподіл? За базис для розрахунку обсягу послуги з розподілу береться обсяг споживання конкретного споживача чи конкретного там дворогосподарства, як більше подобається, у попередньому газовому році. Газовий рік – це період з 1 жовтня попереднього року до 30 вересня попереднього року. Тобто в даному випадку обсяг послуги з розподілу у 2020 році був розрахований для кожного споживача, виходячи з обсягу споживання в період з 1 жовтня 2018 року до 30 вересня, включно 2019 року. Цей обсяг певний ділиться на 12.
ми отримуємо обсяг розподілу щомісячний і множиться на діючий тариф. До 1 липня цей тариф складав 1 гривню 25 копійок, з 1 липня тариф на розподіл складає 1 гривню 37 копійок. Збільшення тарифу відбулося згідно постанови, якою він був прийнятий з 1 січня, якою передбачалася двоєтапна зміна вартості послуги з розподілу. Угу. Це також не новина, це було прогнозоване зміна тарифу. Угу. А якщо споживач є новим, тобто, ну, або, припустимо, в минулому газовому році він не користувався природнім газом? Дякую за запитання, дуже слушне, багато споживачів воно турбує. Якщо споживач в минулому газовому році не використовував газ, або це новий споживач, який тільки приєднався до газорозподільчих мереж, йому нараховуються послуги з розподілу, виходячи з мінімального розміру плати, так? Встановлено НКРЕКП. Для споживача, який споживає газ комплексно, в тому числі для опалення, це складає 316 кубічних метрів на рік. Для нового споживача, який споживає газ повні 9 місяців, за бази збереться його фактичний обсяг споживання за ці 9 місяців. Цей обсяг ділиться на 12, і таким чином ми отримуємо місячну частку вартості послуги з розподілу. Щодо закарпатців, чи вони такі вміють вчасно заплатити за послуги з розподілу газу, чи все ж часто йдуть за ними борги? І що, ну, як ви дієте, якщо є несвоєчасна оплата за розподіл газу? На жаль, в даному випадку закарпатці зовсім не сумлінні платники. Ми маємо найгірший рівень розрахунків на сьогоднішній день по Україні за послугу з розподілу. Рівень розрахунків сягає наразі 77% всього, всього лиш. Близько 50 тисяч споживачів взагалі жодного разу не сплачували в цьому році послуги з розподілу. Тому ситуація з розрахунками є для нас критичною. Я наголошу на тому, що кошти, які ми отримуємо за розподіл природного газу, є єдиним джерелом фінансування нашого підприємства і єдиним джерелом витрат, які ми використовуємо, я ще раз повторюся, на планові ремонти, на аварійні ремонти газопроводів, газорегулюючого обладнання, як можуть подивитися вже, да, ну, сказати, навіть не дадуть мені щось сказати неправду споживачі. Хто вже бачить, ми, наприклад, в селах Виноградівського району зараз здійснюється заміна газопроводів та газорегулюючого обладнання, тобто комбінованих регуляторів тиску в кожному дворогосподарстві, все це за рахунок тарифу. В Ракошині, якщо ми їдемо, да, серед села, там біля лікарні була така страшна шкафний газорегуляторний пункт, старезний. Зараз там стоїть красиве нове обладнання. Все це здійснюється за рахунок цих коштів. І ті ж покраски, ті ж обкоси трави. Ну, всі абсолютно функції, які ми виконуємо, все це здійснюється за рахунок тарифу. Тому на сьогоднішній день ми катастрофічно недоотримуємо кошти, що дуже негативно накладає нам збитки, так, і негативно сказується на функціонуванні нашого підприємства. Щодо багато, да, споживачів на сьогоднішній день мотивують то, що вони не платять за послуги з розподілу, тим, що є карантини, є якісь там мораторії на стягнення оплати. Ну, це не так. Є мораторії на нарахування штрафних санкцій, є мораторії на припинення газопостачання на сьогоднішній день, поки діє карантин. Але на оплату своєчасну і повну ніхто не відміняв. Дуже хотілося б звернутися до споживачів з проханням здійснювати своєчасну і повну оплату, оскільки якщо ми не будемо отримувати платежі, ми буде утворюватися заборгованість за послугу з розподілу, і ми будемо змушені вдатися до таких непопулярних методів, як стягнення заборгованості в судовому порядку. Вже подано ряд позовних заяв, і ми продовжуємо
продовжуємо роботу над поданням заяв до суду про примусове стягнення, що потягне для споживача ще ряд фінансових додаткових витрат. Це компенсація судового збору, це компенсація витрат на юридичні послуги і компенсація витрат, якщо це не буде добровільно погашено навіть за рішенням суду, це ще буде виконавчий збір сплачено споживачем. Ну, застерігаю споживачів від цього, бо борги нікуди не дінуться, ніхто їх не анулює і сплачувати доведеться. Проте ще будуть додаткові витрати, які можуть навіть перевищувати розмір заборгованості. Також одним з непопулярних методів, але до якого ми будемо змушені вдатися, є припинення газопостачання, звичайно. Після закінчення карантинних обмежень ми будемо змушені вдаватися до цих заходів. Зараз наші споживачі масово отримують попередження про припинення послуги з газопостачання, в яких чітко прописано, що після закінчення карантинних обмежень буде здійснено заходи з припинення газопостачання, що також додатково призведе до додаткових фінансових витрат, пов'язаних з відновленням і припиненням газопостачання. Тому ми закликаємо і просимо своїх споживачів і дякуємо сумлінним споживачам, а до тих споживачів, які ще сумніваються, чи треба платити, чи це правомірні нарахування, чи ні, ми звертаємося з проханням здійснювати своєчасні повні розрахунки, цим самим забезпечивши себе стабільним, безперебійним, безпечним газопостачанням і комфортом у власній селі. Угу. Чи пов'язуєте ви ці несвоєчасні виплати з тим, що наразі в нас на державному рівні введений карантин? Чи все ж є інші методи оплати за розподіл газу? Ну, відділення з обслуговування клієнтів функціонували в час карантину? Функціонували в режимі на віддаленому режимі, в режимі телефонії. Ми жодного дня не байдикували, наші служби працювали весь час. На віддаленому режимі працювали центри обслуговування клієнтів, але ми не приймаємо платежі в центрах обслуговування клієнтів. Так, у нас є платіжні термінали, розташовані на території центрів обслуговування, ну, такі точно, як є у відділеннях банків, чи в супермаркетах крупних, чи десь. Проте, хотілося б зупинитися на цьому питанні, це дуже слушне, важливе питання. Сплатити послугу з розподілу під час карантину і взагалі не тільки під час карантину, ми всі вже хочемо більшого комфорту, да, менше там стояти десь в чергах, якимось там негативом пропитуватися можна. Сплатити, не виходячи з дому, користуючись онлайн-сервісами 104.ua, це особистий кабінет, Viberbot. Ці сервіси, такі як Viberbot, дозволяє там всій родині, всіх там батьків, бабусів, дідусів, в принципі, обслуговувати. Закликаю молодіж таку допомогу надавати своїм старшим родичам, знайомим, можливо, сусідам. Ви можете як передавати показники, отримувати квитанцію, здійснювати оплату. Дуже зручно. Також особистий кабінет 104, дуже зручний сервіс, який дозволяє вам бачити всі, абсолютно всі рухи по вашому особовому рахунку. Також передавати показники лічильника. Хотілося б наголосити, що кожний споживач зобов'язаний з 1 по 5 числа наступного місяця за місяцем надання послуги надавати свої показники будь-яким зручним способом, чи через Viber, чи через особистий кабінет, чи зателефонувавши на контакт-центр. Це також дуже важливо. Також у нас здійснюється приймання платежів онлайн-сервісами Ощад24, Приват24, Монобанк, iPay, EasyPay. Всі там мобільні додатки платіжні, в принципі, співпрацюють з нами і здійснюється приймання платежів на користь АТ «Закарпатгаз». Також можна сплатити старим добрим способом в будь-якому відділенні банку чи відділеннях «Укрпошти».
Тобто все для споживачів, головне просто мати бажання і бути сумлінним і, ну, не недбало ставитися до ось таких оплат, правильно? Так, так. Все, я вам щиро дякую за таку інформативну бесіду, за роз'яснення. Бажаю вам лише сумлінних і свідомих споживачів. Дякую вам. Буду рада зустрітися знову ж таки на цьому телеканалі. Навзаєм. А вам, дорогі телеглядачі, нагадаю, сьогодні в нас в гостях була Юлія Сокулова, комерційна директорка акціонерного товариства «Закарпатгаз», і ми говорили про послугу з розподілу природного газу. До зустрічі.